Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найголовніші події регіону 20 листопада. Сьогодні у випуску. П'ятірці кращих в державі. Такий показник розвитку позашкільної освіти Сумщини. Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Вперше цей статус отримала медична установа Сумщини. Четверті в загальнокомандному заліку. Такий доробок збірної Сумщини тхеквондо на міжнародних змаганнях у Полтаві. В п'ятірці кращих в державі. Такий показник розвитку позашкільної освіти Сумщини. Інноваційність, професійність і, головне, доступність. За такими принципами розвивають мережу, яка сьогодні охоплює 72% дітей. Мета ж – знаходити нові форми, збільшувати рівень охоплення малечі цікавою, а, головне, корисною діяльністю. Денис Москаленко разом з учнями презентує свої розробки. Цей робот реагує на світло і вміє відслідковувати кольори. А цей «Альфа-Рекс» виконує накази. Ми розробили програму і для комп'ютера на мові програмування Java. Зараз встановимо зв'язок. Є. Так, задамо швидкість. Рухається вперед. Бачимо, що трошки ще не вдало. Треба допрацьовувати. Тут у нас спеціальна матриця. Є. Матриця положення, матриця нахилу. Тут багато, треба їх коригувати. Мала академія наук, гуртки еколого-натуралістичного напрямку та краєзнавства, моделювання – ось те, що сьогодні активно популяризують на Сумщині. Законодавцем моди в позашкільному житті регіону вважають обласний центр роботи з талановитою молоддю. Тут розвивають практично всі напрямки дитячої творчості та науково-технічний потенціал підростаючого покоління. Діти при ділі, а відтак задоволені батьки. З великим бажанням сюди йде в цей заклад. Кожен день рвуться? Так. Значить, мабуть, це найголовніший. Розширяти і поглиблювати знання шкільних дисциплін, розвивати таланти. Таку можливість, переконані чиновники, може дати лише система позашкільної освіти. Те, що дитина, можливо, недоотримує у школі, вона повністю може компенсувати у всіх формах роботи позашкільної освіти, де вона відбудеться як особистість. Під опікою Центру позашкільної освіти 49 закладів Сумщини, де розвивають більше 20 творчих і технічних напрямків. Ми маємо сьогодні охоплення дітей 72%. Це залишається найвищий відсоток в нашій державі. Але сьогодні вже прийшов той час, коли ми повинні говорити не про кількісні, а про якісні показники в нашій роботі. Тому що наші діти на сьогоднішній день мають отримати від нас значно вищі, скажімо так, можливості. Створення психологічної служби, організація роботи пересувних начальних закладів, мобільних профільних груп – все це, запевняють посадовці, дозволить охопити позашкільною освітою до 85% дітей регіону. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Підприємства Сум заборгували працівникам та пенсійному фонду 28 мільйонів гривень. Про це під час засідання міського виконкому повідомила керівник управління соціального захисту. Найбільші борги у збанкрутілих заводів «Центроліт» та «Селмі». Найбільше завинили працівникам та пенсійному ті підприємства, які на сьогоднішній день не працюють. Частка їхнього боргу складає 90% від усієї суми. Разом з тим, кожного року стає все більше проблемних економічно активних підприємств. Серед економічно активних підприємств в Сумському учбовому виробничому підприємстві УТО заборгованість виникла в 2010 році в сумі 55,8 тисячі гривень. На чотирьох підприємствах – це приватні підприємства «Суми Капітал Рубін» і товариство «ЖМ Груп ПАД Суми Лада» в 2012 році заборгованість 202,5 тисячі гривень. 13 підприємств мають 2,2 мільйона гривень заборгованості за 2013 рік. На засідання виконавчого комітету з'явилися представники лише чотирьох підприємств. Щодо них міська влада поки не буде звертатися до прокуратури. Усі інші найближчим часом поспілкуються з правоохоронними органами. Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Вперше цей статус отримала медична установа Сумщини. Найчистішою за версією організації інфекційного контролю стала Сумська міська лікарня номер 1. Асоціація служби організації інфекційного контролю відзначила лікувальний заклад Сумщини одразу двома престижними нагородами. На сьогоднішній день статус таких двох відділень «Чиста лікарня»
безпечно для пацієнта статус такий отримають урологічне відділення і операційний блок. Наша лікарня, скажімо так, враховуючи те, що провела дуже велику роботу, кропітку, і цю роботу проводили абсолютно всі працівники нашої лікарні і всі ви, хто присутній тут. Мені дуже приємно, що ми з вами перші в Сумській області. Аби присвоїти почесний знак, перевіряють санітарно-епідеміологічний стан, роботу персоналу, якість прибирання та ефективність обладнання. Довіру незалежних аудиторів заслужили 157 відділень закладів охорони здоров'я з-поміж 3 тисяч лікарень по всій Україні. Що головне для отримання статусу? По-перше, це дозуючі системи для гігієнічне мило, антисептик та диспенсер закритого типу для рушників. Також двовідерна система прибирання, згідно з 236 наказом ОС, і ємності для знезараження. Фахівці додають, європейських стандартів чистоти досягають лише завдяки сумлінній праці медперсоналу, що досконало засвоїв правила попередження інфекцій. Те, що завідувачі відділенням також цінують працю медичних сестер, молодших медичних сестер, і придбавши ці системи ВРМОП для полегшення праці свого персоналу, теж говорить про те, що нас цінують, нас поважають, за що ми дуже вдячні. Пацієнти чистоту у відділенні підтверджують, говорять, завдяки їй швидше встають на ноги. Думаю, що якщо б не в цій лікарні, то на поправку я б вже не пішов. Ну, ви бачите. Хоча б ця палата, кроваті, в інших лікарнях, ви мене вибачте, такого немає. Дуже благодарен, починаючи від молодшої медсестри до завідуючого. Статус найчастішого відділення не безстроковий. В закладі часто проводять перевірки, і якщо гігієни не дотримуються, звання можуть відібрати. Честі будемо нести це звання і вас не підведемо. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах стартувала акція «Свято білої квітки». Її ініціатори – учні свято Миколаївської школи, де 19 грудня всі бажаючі зможуть придбати ромашку. Виручені кошти підуть на благодійність. Хочемо допомагати дітям кожен рік, і щоб наші діти не боліли і були здорові. Ці паперові ромашки – справа рук вихованців свято Миколаївської школи. За кілька годин школярі виготовили букет з білих квітів. Продаватимуть їх за символічну ціну під час благодійного ярмарку на День Святого Миколая. Ми хочемо, щоб ця акція, ми знаємо, що вже якби на території України вона розраждається в Києві, в Ялті, в Кіровограді. І от, щоб Суми якби була в тому числі тих городів. Всі зібрані гроші ми передадимо, я думаю, туди вже трохи поближе рішимо, кому з діток, які знаходяться в гематологічному відділенні Сумської обласної лікарні. Пані Олександра – одна з перших, хто долучився до акції «Милосердя». Говорить, не з чуток знає, як підіймати на ноги тяжко хворого. Біда спіткала її онука. Хлопчику 4 роки, а він вже переніс серйозне лікування. Тому, зізнається жінка, осторонь чужого горя пройти не в змозі. Пройшли ми 4 хіміоблока, потім через півтора року у нас рецидив. Ми знову пройшли, тепер вже 10 блоків хімії. На даний момент на влученні знаходимося в Білорусі. Такі акції потрібні, тому що без допомоги людей родителі, самі близькі, нікуди не витерпляються. У Сумах акцію проводитимуть вперше, але вона має давню історію. У 1911 році імператор Микола ІІ зі своєю родиною організував благодійні заходи, кошти від яких йшли хворим на туберкульоз. Звісно, фотографії, де імператорські діти в італьянському дворику Білого Ливадійського дворця позирують фотографу перед тим, як відправитися збирати средство на боротьбу з туберкульозом. В зборі участвували жінки-общественниці, гімназістки, які обходили весь город, збирає з кружки і пожертвування на боротьбу з туберкульозом. Символом праздника стала біла ромашка, яку гімназістки і жінки продавали прохожим. Організатори сподіваються, що естафету підтримують сумчани. Бо придбавши білу квітку, кожен може долучитися до порятунку життя. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Нові відкриття Чехов-фесту. У Сумському театрі юного глядача відбулася прем'єра спектаклю про любов за 3 творами Антона Чехова – про шкоду тютюну, ведмідь та освідчення. 3 історії про любов. Зовсім різні сюжетні лінії, вигадані Антоном Павловичем Чеховим,
зустрілися у виставі народного артиста України Валентина Бурого. З монологом про шкоду тютюну він вже не раз виступав на сумських сценах, а зі спектаклем «Ведмідь» за радянських часів разом із сумською трупою їздив до Білокам'яної. Вона була успішна, нам допоміг театр, верніше музей Чехова, і ми з'їздили навіть на фестиваль Меліхова під Москвою. От, і там зіграли в ЦДРІ. Центральний дом роботників іскусств в Москві, в центрі, майже на Луб'янській площі. Тобто вікна гримерок виходять в цитадель чекістів. Кохання, що долає буденні чвари в «Освідченні» та «Ведмеді» – історія любові, що минула у п'єсі «Про шкоду тютюну». Предметом сьогоднішньої моєї лекції я ізбрав, так сказати, вред, який приносить чоловічеству потребління табаку. Я сам курю, машина моя. Я лево читаю, що вред табака. Стало би, нечого тут розговорювати. Вистави Чеховфесту збирають аншлаги. Причиною тому не тільки оновлені сумські театри, а й творчі колективи та постановки різні за жанром та школою. Суми – театральне місто, і дійсно дуже є багато людей, які люблять театр. І я сподіваюся, що перший наш фестиваль, він продемонстрував і поставив таку високу планку рівня. І саме тому, напевно, що люди і ходять. Організатори говорять, театральна слава повертається на Сумщину завдяки підтримці влади. Фестиваль «Золота валіза», Чеховфест, який був навесні, Чеховфест, який зараз проводимо в осені 2013-го. Скажу чесно, кожен фестиваль я не просто підтримую, а разом з представниками творчих колективів ми розглядаємо репертуар, радимося з нашими народними, заслуженими, радимось, кого запросити, так, щоб дійсно наші глядачі Сумської області були задоволені. Цього року Чеховфест зібрав на сумських підмостках 7 театральних колективів з України та Росії. 4 вистави сумчани вже переглянули. Незабаром на них чекає зустріч з акторами Харківської студії «Нова сцена», Луганського театру імені Павла Оспекаєва та рідного академічного театру імені Щепкіна. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Четверті в загальнокомандному заліку. Такий доробок збірної Сумщини тхеквондо на міжнародних змаганнях у Полтаві. З понад 500 учасників наші спортсмени зуміли вибороти медалі чи не в кожній ваговій категорії. Турнір з тхеквондо «Олімпік Стар» цього вікенду відбувся в сусідній Полтаві. Збірна команди Сумщини змагання проігнорувати не могла, тому відрядила туди серйозний бійцівський десант. Це традиційний турнір, який проводится ежегодно в конце года. В этом году прибыло рекордное количество команд. В частности, от Украины было более 20 областей, соответственно, и в каждой области по несколько команд. Также приехали с Молдавии, Белоруссии, России. Збірну команду області представляли спортсмени із Сум та Конотопа. Серед рекордної кількості учасників сумські тхеквондисти виглядали впевнено. Это подготовка, то есть мы смотрели, отбирали на уже чемпионат України в следующем году. До головних стартів року сумські тхеквондисти ще раз перевірять свої сили на міжнародному турнірі «Діти України», який незабаром відбудеться у Харкові. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.